Фестиваль польової кухні пам'яті загиблого кухаря Тараса Сича. У Вінниці провели масштабний фуд-фест. Відвідувачі могли придбати символічну тарілку і досхочу наїстися смачних страв, приготованих на вогнищі. А всі вторговані кошти організатори спрямували на потреби Збройних сил України. Центральний парк Вінниці. Тут зараз велелюдно і неймовірно смачно. Десятки кухарів у польових умовах готують різноманітні страви. У куточку пані Тетяни – вареники за особливим рецептом. У цьому фестивалі бере участь вже вдев'яте. Це вже така гарна традиція, і ми вже її не порушуємо і готуємо. Тільки в нас вже декілька років поспіль ми варимо і піджарюємо, тому що це смачніше просто. І тому що багато чоловіків найбільше люблять, полюбляють зі шкварочками. Відбою від охочих скуштувати немає, каже Тетяна. Велика черга, зараз можете побачити самі. Зараз ми піджаримо і все виставимо, і черга буде просто космічна. А ця каша «Годзя» має особливе значення для Вінниччини, каже пані Катерина. Занесена до нематеріальної спадщини Вінниччини. Вариться, складається з картоплі, морква, цибуля, все кубиками. Добавляється капуста, огірочок. Робиться засмажка сала з м'ясом, додається цибулька, так само морквинка, все пережарюється і така в нас «Годзя» виходить. На додачу – святиня українського столу. Чорний хліб з салом і чесником. Цей фестиваль у Вінниці започаткували 9 років тому на честь загиблого під Дебальцевим кухаря Тараса Сича. Він був учасником Революції Гідності, а з початком російсько-української війни пішов добровольцем в АТО. Він принципово не брав в руки зброю, але він завжди намагався бути в самих гарячих точках і допомагати чи парамедикам, чи готовлячи їжу. І от коли він готував їжу, в намет влучив снаряд, і він загинув. І от коли ми були на похоронах, все зійшлося зробити фестиваль його імені, який зібрав би військових кухарів, громадських кухарів, і спробувати щось зробити. Все, що можна готувати на відкритому вогні. Участь у заході беруться військові польові кухні, волонтерські і громадські організації та навчальні заклади. Донат 200 гривень і ти отримуєш фестивальну тарілку. І ти з цією тарілкою можеш пробувати кожну страву, що забажаєш, що заманеться. В цьому році ми спільно з Міжнародним об'єднаним фондом допомоги збираємо на ребе. Ми собі поставили таку амбітну мету – 10 ребів. Крім смакування, вінничани могли опанувати навички управління дронами та отримати базові знання з військового вишколу і мінної безпеки. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».